Збільшити вартість проїзду вдвічі. Вінницькі перевізники вимагають підвищення тарифів на проїзд маршрутних таксі для містян. Замість 6 просять вдвічі більшу суму – 12 гривень. Підняття вартості за послуги перевезення обумовлюють зменшенням рентабельності маршрутних перевезень, зростанням мінімальної заробітної плати, цін на паливно-мастильні матеріали та запчастини. За словами перевізників, із запровадженням карантинних обмежень вони почали нести шалені збитки. А мы привязываем полностью к доллару, потому что запчасти у нас импортного производства, машины это «Богдан» и «Спринтер». Вот, и за собой оно повлекло повышение всего. Это и страховок, это и обслуживание машин, это сейчас, видите, выросло топливо на 2-3 рубля, это и с масла повырастало, это и обслуживание, страховки в два раза, это техосмотр, который мы проходим каждые полгода в два раза, поднялись. Також вони пояснюють, що ціна 12 гривень не вигадана ними особисто. Отримали таку цифру після довгих підрахунків експертів. Пропозицію про підняття вартості проїзду вже передали до міської ради для ухвалення подальшого рішення. Это не какое-то там завуалированное, мы специально там себе сумму, цену подбили, какую-то захотели туда. Такого никак нельзя делать. Оно все обґрунтовано, там расписано за каждый наш затрат. Оно будет проверяться сейчас отделом экономики и городского совета. Это не так просто все делается. Вот. Поэтому там никакого нет обмана, никакого подлога, никакого наше захотели там 10, 15, 20. Мы исходим с того, что есть на сегодняшний день. Вінницький музей науки, який функціонує вже протягом 4 років, став на межу закриття. А все через затяжний карантин та 2 жорсткі локдауни, які почали знищувати заклад. Адже через це кількість відвідувачів знизилася практично до нуля. У Вінниці подібних аналогів музею немає. Особливо цінними є його 200 унікальних експонатів. Більше про це розкажуть наші журналісти. Підняти 24-кілограмову гирю, наче пір'їнку, побувати у кімнаті Леонардо да Вінчі та самостійно виробляти електричну енергію – усе це можливо завдяки ось таким нехитрим експонатам у єдиному на всю Вінницю музеї науки. Таким чином, коли ми всі кладемо свої руки на ці металеві долоньки, ми замикаємо електричне коло. Коли ми замикаємо коло, запалюється лампочка. Ну, то, так як тут нас трошки менше, я покажу, де замикається контур. Ми кладемо руки, лампочка замикається. Тут давайте уявимо, що трошки більше людей. І таким чином, коли ми замикаємо лампочку, через наше тіло проходить електричний струм. Людське тіло має дуже хорошу здатність проводити електричний струм. І саме завдяки цьому лампочка запалюється. Також можна спробувати себе в ролі легендарного Ніколи Тесли, зігравши на одноіменному трансформаторі вашу улюблену мелодію з фільму чи серіалу. Ми показуємо досліди з електрикою. У нас є плазмова куля, ось така катушка Тесли, на якій можна грати мелодії, можна показати блискавку різних розмірів, можна зіграти мелодію саундтреку до фільму «Пірати Карибського моря», «Бенні Банасі» та навіть до супергри «Маріо». Школяр Максим відвідує музей науки вже не один рік. Розповідає, екскурсії тут не лише цікаві, а й повчальні, адже отриману на уроках інформацію з фізики чи хімії тут можна спробувати втілити в життя. Нині його улюблений експонат – ось цей велотрек. Коли я кручу педалі, виробляється електричний струм. Тоді загоряються лампочки, і чим більше я кручу, тим більше енергії я виробляю цим експонатом. Та сьогодні в закладі як ніколи пусто, а все через затяжний карантин, який вибив з колії весь процес роботи музею. Адже кількість відвідувачів зменшилася практично до нуля. Відтак, вже декілька місяців заклад працює в мінус, тож не в силах утримувати понад 1000 квадратних метрів в центрі міста самостійно. Всім треба платити заробітну плату, комунальні послуги, а платити їх просто немає що, тому що немає дітей, немає груп. І ми можемо цілий день просто чекати на наших відвідувачів, але за цілий день може не бути ні одного. А так як локдаун був досить тривалий час, ця оренда в нас збиралася. І коли ми вийшли працювати, і ми все одно працюємо в мінус, у нас ще не покритий борг, а тут знову мінус. У музеї науки зібрано близько 200 різних експонатів, більшість з яких інтерактивні. Аби врятувати ситуацію та зберегти історію та цінність музею, власники готові подарувати заклад новому господарю абсолютно безкоштовно, з усім приданим, що є на балансі центру. Або ж вже зовсім скоро це все може опинитися на смітнику, кажуть у закладі. Дуже якось образливо, ну, з тієї сторони, що це не якийсь просто розважальний заклад, це не кафе, там, це
заклад, де діти можуть побачити наочно те, що вони вчать в підручнику. Це те, що дітей розвиває і заставляє думати, і заставляє зацікавитись, спонукає зацікавитися тою самою фізикою, якоюсь механікою, електрикою. Цього просто діти не будуть мати змоги вже побачити. У Вінниці заклад працює вже 4 роки поспіль. Його працівники кажуть, хвилюються не за втрату робочого місця, а за науково-розважальну спадщину музею. Адже подібних аналогів науково-розважального простору у місті нині немає. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут». Яйця, хліб, молоко та борошно. Цінник на ці та інші продукти харчування за останні місяці стрімко підвищився. Пшеничний хліб з борошна вищого гатунку виріс на 11,8%, а ціна на цукор збільшилася із 14 до 20 гривень. Такі дані надає Державна служба статистики. Чому це відбувається і чи варто чекати на зниження цін – дивіться далі. Дарницький, бородинський, житній або подовий – назви сортів хліба залишились незмінними, а от ціна на них збільшилась, як і здивовані очі покупців. В чому причина – розбираємось. Ціна не увеличується, а продукти дорожчають. Не знаю, чого вони так роблять. Магазини ж вони, виходить, як? Приватні. І самій людині треба це грошей більше там, тому подобне, і вони ставлять більшу ціну. Мінімальна заробітна плата, прожиточний мінімум, відповідно, забюджетована якась определена сума, яка повинна з'явитися в казні. Відповідно, люди підіймають із-за цього ціни. Збільшення заробітної плати дійсно вплинуло на підвищення цін, втім, незначною мірою, зізнаються експерти. Адже більшість людей в країні отримують не білу зарплатню, а, так би мовити, у конвертах. А от головною причиною захмарної вартості продуктів стало різке підвищення цін на електроенергію та газ, стверджують економісти. Енергоносії – це обов'язковий елемент собівартості всіх без винятку товарів і послуг. І коли ростуть в ціні елементи собівартості, зокрема енергоресурси, це змушує і виробників, і торговців піднімати ціну на свою продукцію, тому що ніхто не може працювати собі в мінус. Борошно подорожчало на 13,2%. Серед круп вже традиційно найбільше додала у вартості гречка. Тепер вона коштує 37 гривень, а ще рік тому можна було придбати кіло за 27. Ціна на яйця теж пішла угору, бо здорожчав комбікорм. Спеціалісти запевняють, таке зростання не дивина, адже яйця – сезонний товар. Весною і влітку вони дешевшають, взимку дорожчають. Чи не єдиний продукт, для якого 2020 рік був відносно стабільним у плані цін – м'ясо. Куряче філе навіть подешевшало на 10 гривень від початку року. Відбувається це через знижений попит на ці товари, пояснюють експерти. Більшість українців мають надзвичайно низький рівень доходів, рівень споживання дуже обмежений, тому люди дорожчі продукти харчування купують значно менше, ніж дешевше. Тому те, що було дешевше – росте в ціні, а дорожчий товар лежить, стоїть. Думати про те, що ціни досягли своєї межі і зупиняться, не варто, кажуть економісти. Адже уряд постійно анонсує подальше підвищення цін на електроенергію та газ. Пальне також буде рости через зменшення гривні як грошової одиниці. Тому українцям, вірогідно, доведеться спостерігати за зміною вартості на продукти у найближчому майбутньому. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут». Кіровоградщина очолює всеукраїнський рейтинг за показником захворюваності на рак. Лише за 2019 рік онкозахворювання медики діагностували майже у 4,5 тисяч мешканців області. Ледь не кожен другий випадок смертельний. Збільшити шанси на одужання може своєчасна діагностика, наголошують у обласному онкоцентрі. Проходити її слід не рідше, ніж раз на рік, інакше наслідки можуть бути невідворотними. Як рятують життя пацієнтів зі страшним діагнозом, Володимир Іванченко дізнавався. На фоні пандемії коронавірусу українці почали забувати про хвороби, які становлять не меншу небезпеку. Минулого року від раку на Кіровоградщині померли близько 2 тисяч осіб. І не завжди це захворювання можна виявити на ранніх стадіях. Про
Про невтішний діагноз пані Інна дізналася в травні минулого року. Тоді, пригадує, раптово почав непокоїти дискомфорт у грудях. Не гаючи часу, жінка звернулася до лікаря. Обстеження остаточно підтвердило найстрашніші здогадки. У зовні здорової жінки – рак молочної залози, причому на другій стадії. Перший курс лікування я проходила хіміотерапію. Я пройшла три курси, після трьох курсів у мене була операція. Після операції я вже ще пройшла 5 курсів хіміотерапії, і мені назначили тепер цей лучі. Попереду в пані Інни 20 сеансів променевої терапії. Лягайте на спиночку, Інна, отак, розумниця, молодець, рівненько. Перестримаємо. Лежи, не рухайся, Інночка, ще піднімай, машинка, піднімай. Все, гаразд. Молодець. Один сеанс триває близько 2 хвилин, розповідають медики. Спеціальні іонізуючі промені точково знищують ракові клітини. Процедура не з приємних, зате дає бажаний ефект. Ми спочатку робимо розмітку, ми дивимося, де які поля мають бути, яка глибина цих полів опромінення, скільки потрібно секунд, щоб вона отримала ту дозу, яка потрібна. Ну, відчуття буває, то встаєш, лежиш, трошки голова закрутиться. Ну, буває, що посірпує сам шрам. Ну, а так нормальні відчуття. За кількістю зареєстрованих випадків, рак молочної залози займає перше місце в Україні серед усіх видів онкозахворювань. Щороку його виявляють у більш ніж 16 тисяч жінок. Майже половина помирають. Спровокувати хворобу може погана екологія, шкідливі звички або стрес, кажуть лікарі. Не останню роль відіграє і спадковість. Недуга хоч і підступна, але піддається лікуванню, якщо її вчасно виявити. Жінка має собі приділяти увагу і бажано, якщо от молоді жінки до певного віку, до 40 років, мамографію не проходять, а проходять тільки УЗ-дослідження. Ультразвукове дослідження молочних залоз потрібно робити раз на рік. Бажано, якщо немає ніяких на те скарг. Онкоцентр – єдиний в області заклад державного зразка, де лікують хворих на рак. Заснували його понад 70 років тому. Нині онкотерапію тут отримують близько 300 пацієнтів. Утримують заклад виключно за рахунок обласного бюджету. На рік виділяють щонайменше 75 мільйонів гривень. Та навіть цієї чималої суми недостатньо, аби оновити остаткування. Адже деяким приладам вже майже півстоліття. Відтак питання закупівлі сучасного обладнання стоїть, як ніколи гостро, бідкається керівництво онкоцентру. У нас променева терапія вже не змінювали сепарати з 91-го і з 78-го року. Прийшов час, коли треба замінити апаратуру на більш нову. Прийшов час, коли треба замінити, тому що технологічно і технічно вона вже не підлягає ніякому апгрейду. Тому це питання було поставлене перед обласною радою. Новітнє устаткування допоможе поліпшити діагностику і лікування онкохворих і, як наслідок, врятувати тисячі життів, додають медики. Але сьогодні статистика невтішна. За даними Національного канцреєстру України, захворюваність в регіоні більш ніж на третину перевищує середньоукраїнські показники. У 2019 році медики діагностували на Кіровоградщині 475 онкохвороб на 100 тисяч населення. Крім природнього опромінення, техногенними джерелами радіації в області є уранодобувні шахти. Їх загалом 4. І кожна копальня систематично порушує природоохоронне законодавство, стверджують екозахисники. Зокрема, забруднюють воду токсичними відходами. Навіть штрафи в кількасот тисяч гривень ситуацію не рятують. Відсутня в області і чітка програма радіаційного захисту населення. Якщо ви хочете змірити рівень радону в своєму домі і як би захистити свого дитину, себе від впливу радону або дозиметрическое исследование сделать, вам необходимо обратиться в Институт Марзеева, это в Киев. Просто так вы у себя в области не сделаете. У нас нету апаратов, у нас нету оборудования для этого. Зусиллями екозахисників комісію, яка займатиметься розробкою відповідної програми, вже сформували в облдержадміністрації. Втім, чи затвердять документ цього року – неясно. Тим часом медики прогнозують, якщо не вжити превентивних заходів із зменшення радіації, смертність від раку в області до кінця року може вирости вдвічі. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».
Весіллям бути попри карантин. Організатори свят прогнозують, 2021 стане насиченим роком на створення нових сімей. А все тому, що люди втомилися чекати кращого часу. І хоч бронюють активно, проте цьогоріч тенденції змінилися. Молодята надають перевагу не гучним гулянням, а маленьким вечіркам. Скільки коштує організувати весілля в умовах карантину та чи змінились ціни, розкаже Ася Бондар. Я дуже щасливий, що ми одружилися. Щасливі та закохані. Ірина та Роман уже 2 тижні в новому статусі. Розповідають, весілля планували довго, але через карантин доводилось декілька разів переносити. Молодята втомились відтягувати дату святкування, скоротили список запрошених та побрались у тісному колі. Якби ми одружувалися, наприклад, без карантину, не було цього коронавірусу, ми б все одно не святкували там якось гучно, 150 або 300 людей. Запросили би максимум людей би 30. Віджартовується, то було не весілля, а скоріш вечірка. Організовували все самі, тому і зекономили. Найдорожче, мені здається, з цього всього це обійшлися квіти, тому що в локдаун ціни зросли набагато. І за букет нареченої ми віддали, і там за декілька бутоньєрок ми віддали 1500 гривень. Організатори івент-послуг кажуть, 2021 рік стане вибухом у весільній сфері. Запити щодо бронювання підрядників надходять чи не щодня. Насправді є люди, які просто запитують, є люди, які бронювали дати вже наприкінці 2020 року, є, які запитують і досі. В принципі, молодята, незважаючи на карантинні обмеження, на карантин, що немає грошей, на пандемію, все одно хочуть одружуватись. Ціни на послуги із весільної сфери змінились. Карантин змусив підрядників підвищити плату. Відтак, за ведучого доведеться віддати від 300 доларів. Фотографу та відеографу заплатити щонайменше 20 тисяч гривень. Музиканти коштуватимуть від 10 тисяч. Місце в ресторані обійдеться від 1000 гривень на людину. І хоч ціни кусаються, зізнаються наречені, проте від святкувань відмовляються одиниці. У Радцях аншлаг. Аби подати заяву, варто ставати у чергу. Вже зараз є на кілька днів вперед попередній запис, тому дійсно бачимо, що почали активніше подавати заяви. У нас є карантинні обмеження, вони стосуються того, що наречені повинні бути обов'язково в масках, її гості також. І, звичайно, це обмеження стосується кількості гостей. Ну, враховуючи те, що зала в нас достатньо велика, ми можемо дотримуватися дистанції, але все одно просимо обмежитися найближчим колом у 10-15 гостей. Організатори свят радять, аби не пролетіти із омріяною датою та рестораном, варто бронювати підрядників щонайменше за півроку. А ще читати відгуки, зрівнювати ціни та аналізувати ринок послуг. Тоді ваше свято не зіпсує навіть коронавірус. Ася Бондар, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».